слава народу. Що це для мене Ірпені слава народу. Нічого хорошого не зробили. Абсолютно. Слуги народу мені не симпатизують ніяк. Вони тільки для себе працюють і все. Не для людей. Нормально. А чому? Тому що він мені подобається, малий наш подобається президент мені. Погано, тому що все те, що було обіцяно попередньо, абсолютно пусті слова. Адекватно ставлюсь, теж непогано роблять для людей. Але в Ірпені слуги народу, я вважаю, що вони нічого не зробили, щоб вимірювати їхню діяльність в місті. Ну, поки непогано. В цілому. Слуги народу дуже теж багато обманули і багато не можна допускати молодих, навіть навчених людей, навіть з високою одною-двома, навіть трьома освітами, якщо в його нема життєвого досвіду. Слуга народу, я вважаю, що вони злили це місто у виборах, тому що до них не потрапили порядні люди. До слуги народу погано, нічого вони не роблять. Вони щось хоч роблять. Раніше ті, хто були, нічого не робили. Ой, ні, не хочу слугу народу, не хочу. Уже заслужили. Уже заслужили. Негативно. Мені не подобається ця партія, в принципі. Ну, а слуга народу, извините мене, це, як по мені, це так, бжик на одні вибори. Далі вже нічого не буде. Погано ставлюсь, бо вони більше за все нас обманули. На них великі надії покладалися. І так погано ще ніколи не було, як зараз.